Аргентину замело снігом, подекуди кучугури сягали півметра. У туристичному містечку Барілоче стовпчик термометра опустився до рекордних 25 градусів нижче нуля. Уперше за понад півстоліття. Через негоду не працює місцевий аеропорт. Сотням пасажирів довелося ночувати просто у залі очікування. Місцеві жителі розчищають подвір'я будинки від заметів, а на колеса автівок чіпляють ланцюги, щоб не ковзати на дорозі.